Так, ну я представляю, що до нашої студії завітали переможці IT-конкурсу Олександр Біліков, науковець та керівник команди MedLED, і Дмитро Реме, студент медичного інституту і член команди MedLED. Доброго ранку вам. Вітаю вас із перемогою. Я думаю, всі пам'ятають, що Олександр у нас не вперше вже, і були ви із цим проєктом, представляли, але були початкові етапи. Вже у вас, я дивлюся, вже повністю укомплектовано, все готово. Але давайте спочатку про конкурс поговоримо. Що це за конкурс такий міжнародний? Чому вирішили взяти участь? Як довго готувалися до нього? Розказуйте. Ми взяли в цьому... Це міжнародний IT-конкурс, він дуже цікавий і ймовірний. Він проводиться вже в 10-й раз, це був юбілейний раз, і ми вирішили взяти в ньому участь, тому що ми довели наш проєкт до фінальної стадії, вже це остаточний варіант, який ми, можливо, впустимо в серію. І розробка проєкту йде вже 2 роки, і через це ми вже вирішили те, що ми готові. Це дуже великий конкурс, дуже багато команд з різних країн, навіть з України дуже багато було конкурентів наших, і ми з задоволенням пішли на цей конкурс. Так, ну, я так розумію, ви вперше на цьому конкурсі, так? Так, слухайте, ну поділіться емоціями. Які були враження після того, як вам сказали, що ви перемогли, посіли перше місце, що ваш проєкт є саме тим, який от дійсно кращий серед інших? Справа в тому, що ми там більше 9 номінацій, і в кожній номінації багато, там 3 місця як мінімум, а є ще додаткові. І наша номінація «Стартапи» була остання. Тобто ми сиділи в залі і десь годину ми дивились, як нагороджують людей, і кубків, і медалей стає все менше, а про нас ніхто нічого не каже. То і саме останнє. Вже я уявляється напругу всередині. Так, що ж скажуть зараз, чи буде? Це було неймовірно. Так, ну давайте трошки нагадаємо за проект, тому що я пам'ятаю, ви до нас приносили ось таку такий от варіант, такий варіант, він світився. Що ж тепер із ним? Що ж це тепер є? Справа в тому, що я розповідав минулого разу, що у дітей є проблеми в наших пологових будинках, в обласних лікарнях, і ми ці проблеми намагалися вирішити. Ось цей варіант якраз вирішує багато проблем. Ну, насамперед, це світіння в очі. Тобто дитину можна покласти всередину і світити її вже всередині, і в очі світло не попадає. Таким чином, додали управління з мобільного додатку. Ага, а я ж думаю, як воно вмикається? Я сиджу в ефірі і думаю, де ж кнопочка? Бо тут бачу, що це від іншого. Тобто це вже і управління йде з телефону, так? З гаджету. Тобто поклав дитину, вімкнув, вона лікується, а ти... Чому управління з телефону? Я стикнувся з такою проблемою. Ви дитину кладете, вмикаєте апарат, він світить якийсь час. Він закінчує світити, він починає пищати. А дитина прокидається. Ага, все для дітей. А тут воно буде вібрувати, і мати знає, що закінчилась програма, а дитина спить далі. Слухайте, нічого собі, оце розробка. Так, ну а що ж тепер далі, от після перемоги? Я так розумію, вже багато проєктів іде, так? Уже багато планів. Проєктів у нас дійсно багато, але не на всі вистачає часу. Це вже другий такий проєкт, який ми довели до такої стадії. Зараз повертаємось до першого, щоб довести теж до вже реалізації, можливо, випуску в серію. Ну, я не буду вам казати. Це молоджуюча маска, так? Ще йде в проєкті, так. Молоджуюча маска, лікувальний такий костюмчик для дитини, слухайте, нічого собі. Ну, взагалі, от, розкажіть трошки от про медицину. Я так розумію, ви зіштовхнулися з тим, що у нас є проблеми в Миколаєві. І от які, можливо, ще проєкти є в планах трошки, щоб от розв'язати ці проблеми, допомогти? Справа в тому, що у нас в університеті була свого часу кафедра медичних пологових систем, я випускник цієї кафедри, тому у нас і проєкти, в принципі, багато в медицину є направлені. А зараз відкрили взагалі в університеті кафедру інститут медицини, представник цього інституту, так. Тому ми підсилились вже саме лікарями. Так, і тому ми багато проєктів ми саме направлені в медицину. Але це не всі проєкти, які, ну, тобто ми є інші проєкти, які не пов'язані з медициною.
Дмитро, ну вам слово. Ви як молодий фахівець вже, так? От вже ваша робота. Можливо, який ви хочете втілити проєкт у життя? Можливо, щось ви там бачите і от вже є якісь задумки в голові? Ну, знаєте, особливо якогось одного проєкту немає. В мене є така мрія, можливо, покращити життя людей у нас, особливо в Миколаївській області. Тому я вважаю, що разом з Олександром в майбутньому ми повинні щось створити таке просто цікаве, круте, що зможе підвищити рівень життя і людей, і малят, і, можливо, підвищити наше здоров'я нації, тому що зараз це актуальна проблема. Це яка класна мрія. А взагалі от сиділа, слухала, заслухалася вас з вашим проєктом і забула представити, що у нас ще третій гість є. Я, чесно, ще досі не знайома. Давайте, можливо, ви представте. Ну, от. Це у нас колега, так? Він... Так, я його підніму, покажу. Так, ну а як же ж його звати? Я так розумію, він вам допомагав у розробці, так? Звичайно. Це от дизайн він придумав. Саме так. Так, ну представте, хоч скажіть, як його звати. Зайка. Зайка? Зайка, який ти молодець. От, просто от бачу твою руку, бачу, що ти приклав теж сюди своїх сил. Взагалі, у нас є короткий ролик, саме ваш презентаційний, який ви от підписали, що він допоміг, от розказав повністю так про проєкт, що от він одразу зачекував. Я зараз прошу вивести його з ноутбука, запустити наш ролик, щоб і глядачі теж подивилися його. Так. Зараз він іде. Можливо, прокоментуйте трошки його. Так. Я вже бачу зайку, який перевіряє, так? Так. Це суть нашого приладу, з чого він складається. Це орієнтованість нашого приладу. Це проблема в світі, скільки потрібно даних апаратів. Вартість. Вартість, так. Патенти наші, які в нас є. І наша неймовірна команда. Команда. Так. Так, ну слухайте, круто. Ну і що ж, тепер проєкт вже, він є. От що тепер з ним далі робити? У нас є декілька, після результатів конкурсу, є декілька потенційних інвесторів, якщо можна так сказати, з якими ми зараз працюємо. Проблема в сертифікації, проблема в принципі, як завжди, в грошах. Тобто треба на те, щоб просунути певні кошти, сертифікувати і вже зробити так, щоб вони були в наших лікарнях, в наших пологових будинках. Тому ми працюємо. Слухайте, я вам дійсно бажаю успіху, щоб у вас все вдалося. Бо знаєте, от майбутнє наше у сучасній науці. І от якщо правильно дати і поштовх, от правильно втілювати в ці всі знання, то воно дійсно круто. Я вас просто вітаю з цим, бажаю успіху. Я сподіваюся, ви ще багато проєктів. Я все чекаю на ту маску омолоджуючу, можливо, ще раз випробувати на собі. Ну і нагадаю, що до нас щось завітали Олександр Беліков, науковець, керівник команди MedLED, та Дмитро Ремес, студент медичного інституту, член команди MedLED. Дякую вам, що завітали.